Бабусині історії. Додому якраз устигла. За хвилину в коридорі вже почулись мамин, бабусин і Ростиків голоси, Балакали, й розкладали численні покупки. Буде весілля чи не буде, а готуватися треба, мовила бабуся Ліна. Аж нам і помічниця є, радісно вигукнула мама, побачивши Софійку здоровою та веселою, і вручила їй Ростика. Коли ж малий заснув, Софійку покликали до кухні і доручили перебирати гречку, чистити картоплю, оббирати часник. До фіранки пришпилено, як для попелюшки, довжелезний список страв і справ. Цікаво, а попелюшка після весілля щаслива була. А сняжані як поведеться чи правда, що коралі щастя приносять? Правда, неправда, а мої бабуня з дідусем такі щасливі були, сказала бабуся. Бувало, вже старенькими посідають на призьбі і туркочуть. То він і намисто їй подарував, спитала Софійка. Він та не він, бо коралів бабуні тоді вже були. Змалку, здається, були. А де взялися? Знаю тільки, що виходили вони заміж у вінку тому пишному і в коралях. Але ще молоко нікуди ж не ми з тобою Тетянко, вибрали, заойкала бабуся до мами. Це ще хіба наша квітка таким рідким доїлася. Квітка, яка ще квітка, бабусю, любесенька, розкажіть. Корівка бабунина так називалась. Висока була, тонконога, як ото нині з конкурсів краси, а що молоко давала три цебри в день. Тільки в голод мусили квітки позбутись. Вона саме не доїлась, телятка чекала. А вдома, як мої мама, казали, хоч ляж ляш там мри. Ждати ніхто не міг би і дня, невесело скінчила бабуся. На м'ясо похолола Софійка, вона вже трохи знала життя. На м'ясо, не на м'ясо, відсказала за своїм звичаєм бабуся, повели на ярмарок та на пшеницю обміняли. У них, бо тоді вдома три цінні речі зостались корівка, шафа і коралі. Шафи ніхто й рушити не міг, сили не ті. За коралями бабуня кістьми лягла б. Мовляв, дочка в нас росте, дасть Бог доживемо, в чому ж заміж і тими. По дідун'ю мучились, мучились до першої трави, кажучи, недалеко. І заради бабуниних улюблених коралів. Корівкою пожертвували. Бабуся зажурилась. Софійка ховала погляд, он, як виявляється, берегли на мисто в родині. Гірке похмілля. Площа вирувала, гула і клекотіла. Софійка намагалася зорієнтуватись. Так це приблизно центр Вишнополя. Спершу шукала схованки, але невдовзі збагнула, що її ніхто не помічає. Зважившись, навіть ущипнула якогось чоловіка за лікоть. Той озирнувся і нічого схоже не побачив. Невже стала невидимою чи не завдяки намистові, намацала під коміром тоненьку низку, відщипнула, поклала поруч на сніг. А я думаю, хто це щіпається, обернувся в другий чоловік. А це якесь дівча недоросток Чого вдома не сидиш, горшків не глядиш, а по таких серйозних збориськах швендяєш? Ти ба, напався, підняла коралі, надягла мерщій на шию. Втретій чоловік озирається, що замара, нікого, вчетверте нікого, перехрестився та й став далі слухати, що кажуть. Софійка вслухалась і собі. Маєтності дворян Жуковських, Пашковських, Іжакевичів, Дульських і Старосвітських, а також їхнього, предводителя Міщенка з його великодушної згоди, сукупно з хатами, худобою, десятинами поля, а також шляхетними званнями вважати однині проданими панові Гордієві Кулаківському за вище вказаною ціною. Панежа всі гроші сплачено в акурат Данилові Міщенкові, під чим він власноручно підписався з усіма претензіями звертатися до нього. Простіть, не винен, не брав, не хотів, лихий попутав, каявся нещасний одурманений Міщенко, але його ніхто не слухав. Натомість, кожен норовив дати йому добрячого штурхана. Тихо, люди, тихо, на кін вийшов Гордій Колаківський. Юрба притихла. Кожному, хто схоче, дозволяю викупити свою частку, заявив той. Звертайтеся до мого економа. Далі усе заглушив людський гвалт. Міщенко прибіг до своєї хати, у двір висипало повно родичів. Скоріше, сину, втікай, показував на запряжену і повантажену однокінку сивий батько. Пересидиш лиху годину десь у тихім закутку ми вже якось тут самі твій сором покриватимемо. На кого ж дітей покидаєш? заголосила дружина, припадаючи до двох безвусих юнаків. Але запряжка вже була ген за околицею. Застався тільки синій слід на свіжому снігу. Порада. Софійці набридло швендяти за гордієм кулаківським, який доводив до кінця нещодавню оборудку. Вона втомлено зупинилася перед церквичкою на майдані, була в коралях, тож поодинокі перехожі не помічали її. Що засмутила тебе, дитино, почула зненацька. Остовпіла. Під муром просто на засніженій бруківці, втупившись у Софійку невидючими очима, сидів старець. Сліпий старець. Горячкова занишпарила в кишенях. Дякувати вправі, не дирявій, ще завалялося десять копійок. У кишенях часом знаходиш більше, ніж сподіваєшся. Ця монета не з нашого часу, обмацав Милостиню тремтячими пальцями. Ти з майбутнього. Так, отетеріло кивнула. Людям не дано міняти обставини, казав, наче до себе, і наче відповідав на Софійчине запитання. Хоча іноді варто спробувати, надто ж коли хочеться змінити на краще. Тут дитина тобі нічого робити, Колаківського Ківського його жертви вже прокляли. Де в цьому храмі? Хіба не однаково, чи в храмі, чи не в храмі, біда в тім, що із серцем. А Міщенка, він же теж завинив. Його виблагали, вимолили родичі, тож заглянулись на авторитет і мудрість його батька, на дітей і йому віділіться, але тут ти нічого не вдієш. Що ж мені робити, дідусю? Кинулась до старого, як до рятівної соломинки. Перебирайся потрохи вперед, від покоління до покоління, десь зустрінеш ту мить, коли можна спинити інший злочин, коли здатна будеш відвернути невідворотнє. Де ж та мить, дідусю, аби все віддати дитино, але ж ви знаєте, подайте нещасному, заскімлив старець, парочка ще проходила мимо, кинула кілька монет. Як той злочин зупинити, дідусю? Більше нічого не питай, дитино, дай вам, Господи, царство небесне, а коли? Тієї миті небо зійдеться землею. Як це, дідусю? Копієчку подайте, копієчку.